Вітаю, друзі! Як і обіцяв, технічна складова цього датчика руху, він же датчик освітлення. Ті, хто не бачив, попереднє 5,24, начебто 5-10 секунд і вихід 3 А. Вихід досі не перевіряв, але не 5,24, тут можна від 3 вольт заживитися, не зовсім коректно працює, але працює. В плані того, що затримка менше на 3 вольт чомусь. І не 5 секунд, а мінімально у нього виходить 4 секунди при нормальній напрузі і максимально 25 секунд, тобто не 10. Давайте відкриваємо. Це я обіцяв пояснити тим, хто дивився першу частину, що я перевірю все ж таки нормально, скільки він. Так, ну, що ми маємо? Так, це у нас вихід, це у нас вхід. Ну, тут те ж саме заявлено. Нічого особливого. Коннектор. І тут, є такий контролер, все нормально. Значить, на виході у нас, скоріше за все, лінійний стабілізатор стоїть. Не стверджую, але, скоріше за все, він. Або ж лінійний регулятор, кому як зручніше. Намагаюсь роздивитися маркування. Так, вам, мабуть, не буде видно. Я пробую. Написано там 7533-1. Знизу ще щось, але погано видно. Мікрушка Гресь її знає. Треба дивитися мікроскоп. Зараз чекайте секунду, я загуглю. Так, мікрушка у нас написана не DY3108, але Гресь що знаходить. Ніякого даташиту, нічого не знаходить. Ну і, звісно ж, датчик стоїть, це зрозуміло, само собою. Ну, в принципі, все примітивно просто. Як на мене, тут доволі просто, але нормально зібрано. Не знаю, що за мікросхема, тому не можу сказати точно. Ну, в принципі, має право бути. Буду ставити його на LED-підсвіточку 3 вольта. Тобто, все ж таки буду на вхід робити 5 вольт, бо буду працювати від повербанку. А на вихід у нас буде 3 вольта. Відповідно, будемо ставити поніжаєчку. Ну і буде робитися щось на стал того. Тобто вхід, датчик буде виводитись, це буде на софікупе зверху стояти, датчик окремо ось так якось кріпитися. Ну, для вас ось так, грубо кажучи, було краще видно. І так само вже буде вихід. Верніше, ось так, вхід і вихід. Такий простий примітивний датчик. Якщо цікаве тестування, як його перевіряв, то ось я тестував на лампочки. Попереднє відео, якщо не забуду, в кінці додам посилання. Ну і така інструкція в комплекті. Ну, тут все просто. Наразі традиційно дякую за перегляд. Вподобаєчку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!